моя дружина, значить, займається переробкою деревини, значить, далі лісозаготівлями і вивозкою. Надаємо послуги по вивезенню деревини. І в нас виникли такі питання, значить, по артбудінспекція, значить, питання по введенню в експлуатацію, значить, будиночка охорони і, значить, під навісу деревини. Це, значить, приміщення сторожки. Тут, значить, сидить у нас охоронець, який, значить, охороняє територію. Для людини зроблено, значить, є стіл, є телевізор, значить, стільчики. Така ситуація. Умивальник. У нас виникла така ситуація, коли ми, значить, подавали декларацію на готовність об'єкту, інспектор, який є в Маневицькому районі, значить, нам виставив претензію про те, що ми, значить, не надали достовірну інформацію в самій декларації на будівництво. 30 травня 2016 року управлінням архітектурно-будівельної інспекції дана декларація повернена нам на доопрацювання. В повідомленні про повернення на доопрацювання декларації нам було повідомлено, що ми неправильно, некоректно зазначили ім'я головного архітектора, а також стояло питання, чи потрібно сплачувати пайову участь, чи не потрібно сплачувати пайову участь. Коли ми подавали насамперед першу декларацію проведення об'єкту в експлуатацію, за усною відповіддю сільської голови Сміїнської сільської ради було повідомлено, що в них немає положення, яке регулює сплату певного такого внеску на розвиток інфраструктури і соціального розвитку життя населення. Чи зверталися до вас представники такого підприємця, як Клинюк Катерина Миколаївна, з приводу пайової участі у вашій сільраді? А вони звертались до вас як усно, і чи говорили ви, що у вас немає положення про пайову участь? Нічого немає, є у нас положення. А коли вони перший раз зверталися, ви сказали? Одразу по телефону дзвонили, а потім прийшов лист. Ну, але перший раз, коли до вас звернулися, ви говорили, що вас... Я пам'ятаю, яке то було дата. Ні, дата мене не цікавить. Мене цікавить факт, чи... Коли перший раз до вас зверталися, ви сказали, що немає положення про пайову участь. Ну, вони якось дзвонили, голова їхала на скутері, то вони неї запитали. Вона каже, я не зрозуміла, думала, що це паї, так якби, що, типа, жало. Там така ситуація вийшла, я якраз по телефону позвонила, я не зрозуміла. Діло в тому, що Клинюк брав, купляв приміщення, ну, не приміщення, а там фундамент був підсказує. І я так зрозуміла, що це чи воно, чи ми маємо щось до нього якесь відношення. Не сказав, що нічого, ми ж там такого стипає, там люди там розраховуються, вроді того. То і отак вийшло, що так сказали ми. А потім ми вже ж на місці, вже це все уточнилося, то по його участі ми приймали, і у нас є рішення, сприйнято все, положення є. Тобто ви не зрозуміли... Я не зрозуміла, яка пайова участь. Я думала, пайова ми ще не поприймаємо. Ну, я зрозуміла те, що це колгоспне приміщення, що ніби як... Ми до нього ніби як відношення ніякого не маємо. 6 червня 2016 року було здійснена перевірка. Цього ж самого дня інспектор Коломієць виїхав до Цмінівської сільської ради. Якимось чином, поспілкувавшись із сільською головою, останнє повідомила нас в телефонному режимі, що у них є положення про пайову участь, і ми зобов'язані сплатити певні кошти на розвиток територіальної громади. І 8 червня нами був укладений відповідний договір про пайову участь і сплачені кошти у сумі 5600 гривень на розвиток Смінівської сільської ради. Ось. Тому ми вважаємо, що це правопорушення, можливо, воно було усунуто. Яка справа? Я ж не говорила, по якій справі. Неприємно нам, що нам просто-напросто заважають такі чиновники, скажімо, заважають і перешкоджають, значить, нам розвиватися. Нам, скажімо, як підприємцю, просто були якісь натяки для того, щоб позитивно вирішити, значить, питання, нам просто пропонували, значить,
скажімо, заплатити енну суму для позитивного вирішення цього питання. Але дивіться, підприємець мені говорив, що ви натякали на неправомірну винагороду. Що? Що ви натякали на неправомірну винагороду. Бачите, то хай звертаються певні органи, які займаються цим питанням, що ви так його натякали. Тут, знаєте, є органи, які це займаються. Пише заяву в СБУ чи в поліцію, хай ви натякали, А ви натякали? Я натякав, так? Да? Ні, я вас запитую. Я вас запитую. Все, побачення, нема часу з вами розмовляти. Якщо натякали, хай звертаються про охоронні органи, а не журналісти.